Євген Алтунін воював у 101-й бригаді охорони Генерального штабу, який дислокувався у Дебальцевому. Під час несення служби потрапив у полон до бойовиків, де його тримали заручником майже 2 місяці. Після демобілізації пішов працювати у правоохоронні органи. Сьогодні, зізнається, нашій знімальній групі, що отримати земельну ділянку вже й не сподівався. Не було ніякої вже, можна сказати, надії, що щось можна таки отримати, адже, як не кажуть, що план не затверджений, то ще якісь моменти, ще якісь, ну, можна сказати, палки в колеса ставлять. Але тут так сталося, що от завдяки безпосередньо Віктору Анатолійовичу, от сьогодні будемо, ну, вже вимірювати, ставити, як то кажуть, колики. Разом з Євгеном земельні ділянки на львівській трасі вже отримали понад 180 бійців АТО. Епопея щодо користування цими земельними ділянками розпочалася ще 2 роки тому. Раніше земля належала Тернопільському національному економічному університету. Згодом через посередництво Міносвіти 84 гектари передали у власність держави. Відтак землями розпоряджалися в облдержадміністрації. Ділянку розділили на 833 земельні участки. Ми ще в жовтні місяці 2016 року завершили процес відновлення меж земельної ділянки. Тоді ректор ТНЕУ, як і обіцяв, разом з трудовим колективом, вони прийняли рішення, і ректор написав лист відповідно до норм земельного кодексу, лист про припинення користування земельними ділянками. Ми внесли в реєстр. Реєстратори Тернопільської міської ради відповідно здійснили реєстрацію, як і здійснили реєстрацію права за державою в особі головного управління. Тобто реєстратори Тернопільської міської ради зареєстрували земельну ділянку за державою в особі головного управління, припинили реєстрацію постійного користування ТНЕУ, а потім міський голова розказує, що це щось неправильно. В міській раді переконують, що землі їхні. Це підтверджують рішенням 2 судів. З початку січня і до цього часу тривав судовий процес щодо визначення власника цих земель. У міста є всі підстави претендувати на цю землю і розпоряджатися нею, каже заступник міського голови Леонід Бацюра. Остання постанова Львівського апеляційного суду від 10 квітня. Це ухвала іменем України. І ось тут серед власне рішення є оцей чітко пункт записаний – заборонити головному управлінню. Так? Супереч цьому головне управління Держгеокадастру продовжує роздавати земельні ділянки, незважаючи на те, що фактично від початку місяця, 3 травня, відкрита ця постанова про виконавче провадження по рішенню Львівського апеляційного адміністративного суду. Таким чином, такі неправомірні дії посадовців структурних підрозділів, в тому числі обласної державної адміністрації, вони спричинили до певної тупікової ситуації, коли з одного боку міська рада має всі повноваження стосовно того, щоб розраховувати на землю і для своїх учасників, то мешканців Тернополя, а з другого боку, з того масиву 833 ділянки 84 гектарів оформлено вже державних актів приблизно для 180 учасників бойових дій з інших районів та областей України. Чим завершилось протистояння органів влади та місцевого самоврядування, дивіться у наступних випусках новин.